Атлетів відзначили за досягнення високих результатів в цій зимовій олімпіаді. Також Петро Порошенко вручив спортсмену сертифікат на квартиру. За словами самого Олександра Абраменка, мрія мати власне житло у нього друга після перемоги на олімпіаді. На знак подяки золотий призер пообіцяв запросити президента в гості на новосілля і в свою чергу вручив йому невеличкий подарунок – символ зимових ігор в Південній Кореї. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато для популяризації нашої держави. Вітаю з цією заслуженою перемогою. В Україні дуже давно не було олімпійських медалей. Слушай, вона важка. Відчувається, що важку працю треба було затратити. Як праця, яку я віддав за ці нагороди.